піду тобі в пеклі, Халю! Я б їй її пику розідрала. На її вічній посмішці свій кулак припечатала. Що це? Ні-ні-ні! Цей вогонь мене осліпив. Вона зробила добру справу для злої відьми. Горіти тобі в пеклі, Галю. І та її прокляла. Її розшукують за зберігання і розповсюдження наркотичних речовин. Мені здається, що це сили зла протистоять добру, яке я роблю для людей. Це твій шлях до пекла, Галю. Кінець світу. Зараз гарненько все прикрашу. Так. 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 Так, все. Кирюша! Я тортик зготувала. Коли виносить? Ма, ну хто тебе просив? У нас повна вечірка. Ну який тортик? Що ти вигадуєш? Тортик на день народження – це завжди добре. Мама добру справу зробила, він ще й недовольний. Так, я виношу тортик. Давай. Як ти зі своїми добрими справами задовбала? Кирюш, ну я ж старалась. Що це? Що це за запах? Я духовку не виключила чи що? От сіркою ніби воняє. Не чуєш? Що це може? Боже мій! Що це таке? Боже, ніби двері до пекла. Мама! Горіти тобі в пеклі, Халю! За твої добрі справи! Ходи сюди! По-моєму, удались на славу, Андрюшенька. На здоров'ячко. Дякую, Віра Іванівна. Андрюша, а вам не кажеться, що в останнє время Тимур став якийсь сумний і невеселий? Хіба? Так, я його спрашую. Що, мов, і так, і як? А він мовчить, як партизан на допросі, що... Ой, здрасте. Добрий день. Тимур забув свій обід. Алівтіна Альбертовна, не переживайте. Я сьогодні напекла якраз дуже вкусних пирожків, так що, якщо що... Тимуру ваших пирожків не можна. Почому? Від них підвищується холестерин і зайва вага. Господь з вами. Де ж у Тимура зайва вага? Може бути, якщо він не буде дотримуватись дієти. А от я йому принесла здорову їжу. Угу. О, але в мене Альбертівна. Боже. Ой. Ма. Яка я рада вас бачити. Навзаєм, дорогенька. Ви, як завжди, прекрасно виглядаєте. Дякую. Ви теж. Сама елегантність. Дякую. А я бачу, Тимур знову забув свій обід. Знаєте, останнім часом він став таким неуважним. До речі, я тепер завжди йому готую запечену селеру за вашим рецептом. І це правильно. Можна? Я гадаю, що корисна їжа стане йому у пригоді. Останнім часом він став такий кволий, неенергійний і геть закинув свою наукову діяльність. Як я вас розумію? А знаєте що? Давайте ми залишимо цей обід
тут. Він прийде і якось з ним впорається. А ми з вами пройдемо до мене в кабінет. З радістю. Я теж помітила, що Тимур останнім часом просто сам не свій. Угу. Це, мабуть, щось на енергетичному рівні. Ходімо, я все вам розкажу. Це ужас просто кромішний. Гадость. Віра Іванівна, дуже вам дякую. А цього порошка? На обід залишимо. Хорошо. Всім привіт. Доброго ранку. Доброго дня. Доброго ранку. Тимур, там он... мама ваша приходила. Сельдерішку запечену принесла. Угу. Дякую, але я, чесно кажучи, поснідав у місті. Я вас понімаю. Я не знаю, як це можна їсти. Його нюхати невозможно. Віра Іванівна, можна ми почнемо працювати? Так, да, звісно. Дуже вам дякую. Отже, давайте до справи. Так. До нас звернулась Галина Добронравова. Жінка стверджує, що страждає через свою доброту. Угу. Вона зробила добру справу для злої відьми. І та її прокляла. Ну от где мозги у чоловіка, а? Ну разве можна зв'язуватися з відьмами, а тим більше допомагати, а? Да, да. Галина була переконана, що її добро здатне змінити все на краще. Але помилилася. І після прокляття у її квартирі відкрилися ворота до пекла. Із димом, запахом сірки, справжнім вогнем. Із вогню з'являється відьма Клава, проклинає Галину і намагається затягнути її у вогняне потойбіччя. От я кажу, страшна історія, прямо мороз по кожі. Да, да. Галина і її син отримали серйозні опіки. Так, а можливо, це все підлаштовує сама відьма Клава? Можливо, але Галина стверджує, що відьма зникла. Галина боїться, що цей пекельний вогонь знищить і її квартиру. Це такий ужас. До чого ж дожили? Пекло в собственному домі, а? Тимур, ви поспілкуєтесь з Галиною, а ти, Денис, поговориш з її сином Кирилом. І головне, спробуйте все-таки розшукати цю відьму Клаву. Віра Іванівна, да. На два слова. Да. Вже за півгодини мій помічник був вдома у Галі. Хочете чаю? Із задоволенням. Так. Я й забула, що вона не працює. А сірники у вас є? Так, ось. Але я ними не користуюся. Боюсь. З вашого дозволу. Будь ласка. Тимуру одразу кинулися в очі багаточисленні опіки на обличчі та руках жінки. Лікарі вже надали Галі допомогу і дозволили не бинтувати рани. Я перепрошую, а це сліди від... Так, так, від пекельного вогню. А звідки він з'являється? Звідти. Дозвольте? Так, звичайно. Тут. Але тут нічого немає. Так в тому-то і містик. На перший погляд, звичайні двері, а потім перетворюються на ворота до пекла. А коли саме це відбувається? Та кожен раз по-різному. Я згибу в тому пеклі. Чи згорю заживо. Я дуже боюся. Тимур, будь ласка, допоможіть мені. Заспокойтеся. Будь ласка, я зроблю все, що від мене залежить. Дякую. Дякую вам. Ви мені допоможете, а я вам. В якому сенсі? Хвилиночку. Ось, це саме вчитель української мови. Я керівник батьківського комітету в класі сина, і ми закуповували нові книжки. І я подумала, що це якраз вам згодиться. Це зайве.
Вашу українську ще треба підтягнути. Дякую. І ще, я розумію, це особисте, проте у вас з Вірою Іванівною все ніяк не склеїться. А у мене є чудовий знайомий біоенергетик. Він так гарно зв'язує енергії різних людей. Я вже попередньо домовилась, і ось візитка. Аж раптом розмову перервало щось неймовірне. Нізвідки з'явився запах сірки та гару. Знову запах. Потім двері, на які вказувала Галина, різко відчинилися. За ними палав вогонь. Знову! Якась невідома сила потягнула жінку просто у пекельне полум'я. Галина не могла цьому опиратися. Галя отримала опіки, та й лишатися у квартирі було небезпечно. Так, зі мною все в порядку. Не постраждав. Андрію, я передзвоню. Галю, що сказали лікарі? Надали першу медичну допомогу. І сказали не наражатися більше на небезпеку. Заспокойтеся. Давайте все ж таки з'ясуємо, з чого все почалося. Сідайте, будь ласка. З того, що мені стало шкода Клаву. Я хотіла їй допомогти. Галя розповіла, що баба Клава, яка мешкала у сусідньому під'їзді, мала славу чорної відьми. Усі жителі мікрорайону обходили її стороною. Галина ж навпаки, співчувала старенькій. У магію вона не вірила і вважала, що Клава зла через свою самотність та бідність. Одного разу Галя випадково побачила, що Клавдія загубила мобільний. Тьоть Клав, мобільний телефон впав. От не чує. Особливо Галину обурювало, що мобільний баби Клави ледь не поцупив якийсь перехожий. Літньої жінки мобільний красти! Тьоть Клав! Ось, загубили. На подив Галі Клавдія навіть не подякувала їй за знайдений телефон. Та жінка не образилась, списавши це на складний характер старої ворожки. Я подумала, що вона така зла, бо їй просто немає чого бути доброю. Дітей в неї немає, рідних теж. Всі її цураються. Навіть соцпрацівники ставлять пакети з допомогою і йдуть. От я й вирішила зробити для Клави добру справу. Наступного дня Галя вирішила порадувати самотню жінку. Вона купила солодощів та пішла до баби Клави. Галя зустріла Клавдію у під'їзді, де старенька поливала квіти. А я ж кажу, добра душа. Тьоть Клав, доброго дня. А я до вас. От смачненького вам купила. Тримайте. Яка ви молодець, що квіти поливаєте. Тільки оця у вас трохи підів'яла. Її треба пересадити. У мене землі трохи залишилось, я свої пересаджувала. І горщик більше є. Давайте. На місце постав. Та не хвилюйтесь ви, тьоть Клав. Буде ваша квітка як новенька. А ви поки солоденьке пригощайтеся. Наступного дня я повернула квітку і зазирнула до Клави. Але вона мене навіть на поріг не пустила. А потім я зустріла її на вулиці, біля дороги. Галя розповіла, що побачила, як з кишені баби Клави на вулиці випав гаманець. Жінка одразу ж підняла його і побігла наздоганяти розсіяну стареньку. Тут же ж, мабуть, вся її пенсія. Тьоть Клав! Тьоть Клав! Ось, знову загубили. Галина сподівалася почути у відповідь, бодай, якісь слова вдячності. Але замість цього Клава сказала страшні слова. Горіти тобі в пеклі, Галю, за твої добрі справи. Горіти тобі в пеклі, Галю, за твої добрі справи.
Я завжди допомагала людям і знала, як це важливо робити добро. Але я ніколи не думала, що моє добро обернеться проти мене. Прокляття старої відьми почало збуватися вже наступного дня. Так, Валентина, треба гроші принести в вівторок. Угу. Дякую. За словами Галі, вона якраз обдзвонювала батьків, аби зібрати гроші на подарунок однокласнику сина, який лежав у лікарні. Та несподівано відчула задушливий запах. Що це? Вибачте, я вам передзвоню. Що це? Звідки цей запах? Запах посилювався. Тхнуло сіркою та гаром. За мить кімнату заполонив задушливий дим. І водночас Галя почула голос відьми Клави. Це твій шлях до пекла, Галю. Та несподівано дим безслідно розсіявся. Так само, як і з'явився. Тоді Галина ще не знала, що це був лише початок усіх жахіть. Та найстрашніше сталося наступного дня. Галя розповіла, що готувала для сина Кирила торт на день народження. Хлопець був незадоволений ініціативою матері, адже вважав торт на пивній вечірці недоречним. І тут сталося дивовижне. Різко відчинилися двері комірчини, і звідти вирвалося полум'я. У вогні з'явився силует відьми Клави, яка проклинала свою надмірно турботливу сусідку. Потім Клава почала манити до себе Галю. Жінка не могла чинити опір і просто йшла у полум'я. Проте в останній момент Кирило відтягнув матір від дверей. Тоді мати й син отримали перші опіки. Наскільки я розумію, містичні події трапляються щоразу, як ви намагаєтесь зробити добро. Саме так. Мені здається, що це сили зла протистоять добру, яке я роблю для людей. Ну, а ви не думали відкласти добрі справи на певний час? Я не можу. Стільком людям потрібна допомога. Ну, добре. Ви пробували зв'язатися з цією Клавою, поговорити з нею? Так, звичайно. Я хотіла пояснити, що бажаю їй тільки добра. Але вона кудись зникла. Її ніде немає. Зникла. Денис намагався поговорити про містичний вогонь із сином Галини. Проте телефон Кирила постійно був вимкнений. Щоб не втрачати часу, мій помічник поїхав до відьми Клави. Ми підозрювали, що саме вона влаштовує вогняні шоу для Галини. Проте не магією, а реальними підпалами. Алло, Андрій, привіт. Дивись, я оглянув квартиру Галини. Там є сліди вогню та кіптів, і більше нічого. Зараз ось підійшов до квартири Клави. Угу. Добре, давай, я перетелефоную. Вибачте, будь ласка. Я хочу дізнатися, що відбувається взагалі в цій квартирі. Та нема там нікого, вибачте. Мені ще 10 квартир треба обійти. Зачекайте. Жінка, яка залишила біля квартири баби Клави пакет, виявилася соцпрацівником. Спочатку вона й чути не хотіла про Клавдію, однак Денису вдалося її розговорити. Вам відомо, що Клава зникла декілька днів тому? Ви знаєте, не знаю і знати не хочу. Я от залишаю допомогу під дверима і все. Мені зайвих проблем не треба. Що ви маєте на увазі? Тому що вона відьма, от що. Угу. І на тих, що тут до мене працювали, вона порчу навела. Як це? А так, однієї інсульт, а в другої епілепсія. Це після того, як Клава їх прокляла. А чому ж ви погодились на цю роботу? Так, ну, іншої ж немає, а жити треба. А ціни он які. Вибачте, мені треба йти. Можете мені допомогти? Я так розумію, у вас мають бути ключі від квартири. Ні. Зачекайте. Крім ваших колег,
можуть постраждати ще люди. Ось, наприклад, сусідка впевнена, що страждає від її магії. Вибачте, я не можу вам нічим допомогти. Я вас дуже прошу, допоможіть. Я повинен якомога більше дізнатися про цю Клаву, щоб уберегти людей від можливої біди. І про це ніхто не дізнається. Коли мій помічник зайшов до квартири Клавдії, то був дуже здивований. За подертими дверима Дениса чекала квартира, укомплектована сучасною технікою. На додачу у скринці мій помічник знайшов ще й купу коштовностей. Було очевидно, що баба Клава не потребувала соцдопомоги. Та чому вона її приймала? Так ось чому баба Клава сюди нікого не пускала. Денис почав оглядати квартиру в надії відшукати хоч якісь сліди зникнення баби Клави. Проте мого помічника чекала зовсім інша знахідка. Ось вам і баба Клава. Галина Добронравова отримала пекельне прокляття за свої добрі справи. З'ясувалося, що надмірна ініціативність жінки дратує багатьох. Дивіться далі. Реальні погрози розлючених сусідів. Я б її пику розідрала. Небезпечні травми стаються все частіше. Ні-ні-ні! Вона сама у той вогонь полізла. Та секрети сина, які призводять до трагедії. Що тебе тут більше не бачиш? А то що буде? А також двері до пекла. Чому вони відчиняються перед Галиною? Вогонь випалив мені очі. І божевільна турбота Алевтини Альбертівни. Тобі не можна. Не пропустіть у реальній містиці. Віолетто, він не з'їв селеру. Ну, як це можна? Алевтино Альбертівно, не переживайте. Я йому віддам і обов'язково простежу, щоб він усе з'їв. Дякую, Люба. А зараз... Спокійно. Я знаю, що ви довіряєте тільки науковим методам. Але інколи альтернативні методи теж бувають корисними. У цій ситуації всі методи згодяться. Так. Зараз ми перевіримо енергетику його робочого місця. Давайте перевіримо і виявимо, якщо тут є якісь енергетичні вампіри або інфернальні паразити. Цей пристрій нам все це покаже. Отже, увага. Ну, терпіння. Проходьте, Віра. Спасибо, Андрюша. Перепрошую, не хотілося вам заважати. А що ви робите? І зачем это? Я, Андрію, проводжу енергетичну чистку робочого місця Тимура. А я хочу вам напомнити, Віолетта, що у нас у кабінеті завжди чисто. А зараз за вами поли помию. Буде ще чистіше. Я вибачаюся, але нам треба продовжувати працювати. Звісно. Ми вже все з'ясували. Алевтино Альбертівно, ходімо. Я не бачила, як отут дві шушери втюхушу прийшли. Надо було б хлорки ще насипати у відро. Дезінфекцію зробити. Отже, Галина втомила усіх навкруги своїми нав'язливими добрими справами. Тепер відьма Клава являється жінці і затягує її до пекла. А двері у потойбіччя відчиняються просто у квартирі Галі.
Жінка та її син отримали опіки. Тимур теж бачив вогонь у квартирі постраждалої жінки. Проте ми не знайшли жодних слідів підпалу. Складається враження, що вогонь виникає ні звідки. Невже і справді працює прокляття старої відьми? А якщо усе це підлаштовує Клавдія, аби позбутися нав'язливої Галі? Проте, навіщо така складна вистава із вогнем? І як все це могла організувати літня жінка? Одначе у квартирі так званої відьми Денис знайшов пакетик із порошком, схожим на наркотик. Побачимо, що покаже експертиза. Сама Клавдія кудись зникла. Це підозріло. Я дав запит майору Руденькому, чекаю на інформацію. Далі. Лікарі не знаходять нічого нетипового в аналізах Галини, проте у медиків викликають подив опіки жінки. Вони мають різний вигляд, тож, ймовірно, і різне походження. Дивно поводиться і син Галини Кирило. Здається, він нас уникає, ігнорує усі наші спроби зустрітися. Можливо, підпали організував саме він, щоб позбутися надокучливої опіки. Але чи міг хлопець інсценізувати появу розлюченої відьми? І невже він став би ризикувати здоров'ям та життям матері? Вибачте, вибачте, Віра Іванівна, я вже закінчив, будь ласка. Тим часом Денис проаналізував переписку Галини у соцмережах і знайшов кілька повідомлень з погрозами від батьків-однокласників її сина. Ця добронравова, я б її пику розідрала. На її вічній посмішці свій кулак припечатала. Заспокойся вже. Заспокоїтеся? Може її рахунок за лікування Михайла виставити? За словами батьків, весь клас потерпав від надмірної ініціативності Галини. Жінка постійно щось організовувала. То позакласні заходи, на які потрібно було власним коштом готувати костюми чи декорації, то збирала гроші на різні добрі справи. Але останньою краплею став зимовий похід, у який Галина загітувала піти весь клас свого сина. В тому поході один хлопець загубився в горах, цілу добу шукали, а наш отримав опіки. А сама, до речі, в той похід не пішла, і син її також не пішов. До речі, ми з ним розмовляли, щоб він якось вплинув на свою матір. Та, не путяще. Що він з нього взяти? Слова чоловіка зацікавили Дениса. Однак батько Михайла відмовлявся розповідати, що він має на увазі. Привіт. Тимур, як почуваєтеся? Все гаразд. Заїхав додому передягнутися. Добре, що мами там не було. Якби вона дізналася про пожежу, навіть не знаю. Дитиночку більше б на роботу не пустила. У вас щось упало, Тимурчик? Ой, вообще зараз. Зараз. Психолог-біоенергетик. Для Тимура та Віри Іванівни? Так я не поняла, я тут при чому? Це була ініціатива Галі. Право в тому, що у Галини Добронравової більш ніж два десятки недоброзичливців. І це тільки ті, що підписали петицію проти неї. А чому ті батьки, з якими ти спілкувався, називали Кирила непутящим? Вони відмовились відповідати. Ну і що, які ідеї? Ти поговорив з Кирилом? На жаль, ні, його не було у школі. А, секундочку. Так, мені прийшла відповідь на запит до правоохоронних органів стосовно баби Клави. Ого. Ну. От вам і баба Клава. Що там? Її розшукують за зберігання і розповсюдження наркотичних речовин. О. Виходить, баба Клава – закладниця. Андрюша, я звинюсь, звісно. Це вона закладає, в смислі, чи як? Ліхо, ага. Ні, це людина, яка зберігає та ховає, ну, певні заборонені речовини у місцях, там, де повинні їх знаходити наркомани. Боже, який ужас. Коли я оглядав квартиру баби Клави, я знайшов пакетик із порошком. Марина вже провела експертизу, і це спайс. Перепрошую, що? Це що таке?
це наркотик, який популярний саме серед молоді. Боже, недоумки малі, що роблять, що творять? Отже, можемо зробити висновок, що Галя просто заважала бабі Клаві ховати наркотики, і та прокляла її, аби вона не чіплялася до неї. А можливо, це саме вона влаштовувала вогняні вистави? Навряд чи. Завдання баби Клави зараз – не привертати до себе уваги. Галя? Галя. Так, Галя, слухаю вас. Я зрозумів. Мій помічник зараз негайно виїжджає до вас. Пекельні ворота відкрилися просто у під'їзді Галі. Тимур, давайте скоріш туди. Тимур, ви там поосторожніше з цими огнями. Так, так, дякую. Подивіться, цей пекельний вогонь, він просто спалить мене. За словами Галини, вона поверталася з лікарні. Жінка заносила гостинці однокласникам Кирила, які лікувалися після невдалого походу. Двері під'їзду, які зазвичай були відчинені, хтось замкнув. І Галя почала шукати ключі. Аж раптом відбулося неймовірне. Зі щілини під дверима повалив дим. Що це? Потім двері під'їзду відчинилися, і Галина побачила пекельне полум'я. Ні, знову! У вогні знову з'явилася відьма Клава. Вона промовляла страшні слова прокляття. Горіти тобі в пеклі, Галю, за твої добрі справи. Ні! Іди сюди! Ні! Горіти тобі в пеклі! Мамо, ні! Мамо! Галина отямилася лише тоді, коли від пекельного вогню її відтягнув син. Все добре. Я тут. Ти мене чуєш, мам? Я поруч. Все добре. Мій синочок Кирило, він знову врятував мене. А де він? Не знаю, десь у справах пішов. Дивно. О такій порі. Мій колега сьогодні хотів поговорити з ним. Але хлопчина була у школі. Цього не може бути. Мій Кирюша ніколи не пропускає заняття. Ой. А що у вас з ногою? Теж обпекли? Та ні. Суглоби останнім часом болять. Лікарі кажуть, операцію треба робити. Ви знаєте, мені здається, цей вогонь мене осліпив. Я стала гірше бачити. Можливо, це нервове. Тимур зауважив, що біль у суглобах і погіршення зору можуть бути симптомами нервового виснаження. У мого помічника з'явилася здогадка, яку потрібно було якнайшвидше перевірити. Я хотів би провести сеанс гіпнозу. Добре. Уважно дивитися на цей предмет. Під час сеансу гіпнозу Тимур дізнався, що майже 20 років тому Галина винаймала квартиру разом із сімейною парою, в якої була маленька дитина. Якось подружжя попросило Галю понянчити хлопчика. Жінка так захопилася грою з малим, що не вимкнула плиту і випадково влаштувала пожежу. Тоді дитина отримала серйозні опіки і ледве вижила. Що як через багато років Галину наздогнала помста за ту давню трагедію. За допомогою майора Руденького нам вдалося швидко розшукати сім'ю, що постраждала від пожежі, яку багато років тому випадково влаштувала Галя. Тимур зустрівся із Тамарою. Вона та її син Вова, який тоді обгорів, були нашими підозрюваними. Та виявилося, що вони навіть не думали про помсту. Вова вчився у Великобританії, а Тамара нещодавно вийшла заміж і мала щасливий вигляд. Ми довго лікували Вову. Слава Богу, усе нормально.
Хіба ви не звинувачуєте Галю у тому, що сталося з вашим сином? Ні, вона ж не навмисно. Вона тоді так злякалась. Хоча я тоді на неї дуже образилась. Припинила спілкуватись. Ви були подругами? Так, зі студентських років. Тимур вирішив розпитати Тамару і вивідати якнайбільше інформації про Галину. Спочатку жінка нічого особливого пригадати не могла, та згодом розповіла дещо цікаве. Вона ніколи не їздила на природу. Взагалі. Навіть в парк не ходила. Навіть узимку. Чому? Ну, в неї була така дивна фобія. Вона терпіти не могла комах. Чекайте, а хіба комахи бувають взимку? Кліщі. Вона казала, що навіть у холодну пору року вони виживають під снігом. А з її щастям навіть взимку вкусять на асфальті. І після укусу в дитинстві її ледь врятували. Тим часом ми переглядали відео з камери спостереження, яку завчасно встановили навпроти під'їзду Галі. Все сталося саме так, як описувала жінка. Проте далі відбулося дещо цікаве. За хвилину після того, як містичний вогонь зник і Галя піднялася до своєї квартири, з під'їзду вийшов чоловік із великою сумкою. Його наздогнав син Галі Кирило і почав з'ясовувати з ним стосунки. Що робиш? Слухай, ти сам про це просив. Я тебе просив один раз, а ти що зробив? Навіщо? Відчепися від мене, слухай. Невже це Кирило сам замовив фокусника, щоб налякати маму? Я тебе не просив її підпалювати, щоб тебе тут більше не бачив. А то що буде? А то побачиш. Ти пішов ти. Я тебе попередив. Треба негайно розшукати цього фокусника. Галину Добронравову ненавидять за її нав'язливі добрі вчинки. Після прокляття відьми Клави у квартирі жінки відчиняються двері до пекла. Ми з'ясували, що син Галини причетний до виникнення вогню, а ворожка займається розповсюдженням наркотиків. Дивіться далі. Жінка за крок до божевілля. Не проклинай мене, ні, ні! Містичний вогонь. Як він з'являється у квартирі Галини? Та опіки, які збільшуються після кожної появи відьми. Дочекайтеся фіналу цієї пекельної справи. Нам таки не вдалося поговорити з Кирилом. Хлопець не ночував вдома, повідомивши мамі, що лишиться у друзів. Кирило явно уникав розмови з нами, а це ще більше підсилювало підозру. Втім, ми знайшли чоловіка, з яким Кирило сварився під під'їздом одразу після пожежі. Моєму помічнику довелося натиснути на нього і показати, що зафіксували наші камери. Отже, Кирило попросив налякати маму, дав доступ до квартири. Так, ну і що з того? Але чомусь ви почали продовжувати влаштовувати свої так звані вогняні шоу. Навіщо ви це робили? Ви знали Галю? Спочатку, коли Кирило мені це запропонував, я не знав, для кого це. А потім я її впізнав. Це через неї я втратив роботу. Через її добрі справи. Чоловік, якого найняв Кирило, виявився колишнім військовим. Кілька років тому він приторговував піротехнікою військового призначення. Одного разу на нього вийшла Галя, яка хотіла влаштувати друзям незабутнє свято, і чоловік їй допоміг. Я згодився на свою голову. А потім вона вирішила зробити добру справу і висловити подяку моєму керівництву. Ну, у мене потім були такі проблеми. Звичайно ж, мене вигнали з армії, майже посадили, ледь відмазався. Зараз навіть довелося піти працювати у цирк фокусником. І ви вирішили помститися Галі. А чи не занадто жорстоко? Ви ж могли спалити жінку. Та я просто хотів її налякати. Вона сама у той вогонь полізла.
А як ви влаштовували появу Клави у вогні? Клави? Якої Клави? Відьми, яка прокляла Галю. Не знаю я ніякої Клави, тим паче відьми. Припустімо. Я так розумію, ваші послуги коштують недешево. Недешево. А ви не думали про те, звідки у школяра такі гроші? Мене це не стосується, це його справи. Кого шукаєте, Віолетта? Алевтина Альбертівна просила накормити Тимура. Ага. Справа в тому, Віра Іванівна, що я виміряла енергетику робочого місця Тимура. І вона виявилася надто напружена і тяжка. Ну і що? А те, що ми з Алевтиною Альбертівною разом розробили для Тимура спеціальну дієту, яка полегшує його енергетичний стан. А у Тимура ви спросили чи забули? Я щось не зрозуміла, Віра Іванівна. Так от, Алевтина Альбертівна передала йому на обід пюре з кропу і буряковий мус. Ага. А він його забув. Ай-яй-яй. А ми з нею були на виставці французьких експресіоністів. І вона просила мене передати. Ну, хай тут стоїть. Дякую, Віра Іванівна. Прийде Тимур, я жодам. Я знаю. Ті времена були похуже. Но щоб буряковий мус. Тимур поїхав до нашої клієнтки, аби розповісти їй нові деталі справи. Однак застав Галину в істериці. Та ми вже знали, що відбувається з жінкою і як їй допомогти. Подивіться на мене. Я не можу. Вогонь випалив мені очі. З вашими очима все в порядку. Дайте. Пішли, пішли, пішли. Швидка? Отже, вогняне шоу, яке влаштував на замовлення Кирила фокусник, спровокувало рецидив старої психологічної травми Галини. Справжній вогонь жінка бачила лише кілька разів, коли до неї приходив Тимур та коли полум'я зафіксували наші камери спостереження. В усіх інших випадках Галині лише здавалося, що вона бачить пекельний вогонь і що він її опікає, як колись опік маленького сина її подруги. Страшні спогади посилилися словами, якими так звана відьма Клава прокляла Галину за її добрі справи. У поєднанні з видіннями вогню в голові Галини склалася картина дверей до пекла, у якій її нібито силою затягувала розлючена Клавдія. Виявляється, Галина мала приховану форму бореліозу. Ця хвороба з'являється від укусу кліща і може провокувати видіння та панічні атаки. Лікарі спочатку не виявили це захворювання, адже важко було припустити, що кліщ міг вкусити Галину у лютому. Тож червоні шрами, схожі на опіки, які виникали після галюцинацій жінки, були пов'язані саме з алергічними проявами після укусу кліща. Так, так. Так, доброго дня. Мамо, я зрозумів. Я з'їм. Ні, я не забув шапку, я просто її не взяв. Мамо, я знаю, що на вулиці слизько. Я буду обережний. Так. Сколь не прискорбно, Тимур, я должна вам это передати. Це вам мама приготовила обід. Пюре із укропу і буряковий мус. Кріпіться, Тимур.
Ось таке у нас вийшло розслідування. Да, зараз, извиняюсь. Ще одна неймовірна справа. А я хотіла спросити, а от ця бідна Галя як? Що з нею тепер? Я знайшов чудових лікарів з Галією, все буде добре. А этот син її, Кирил, він що, так і не вийшов на связь, да? Як виявилося, Кирил був пов'язаний з Клавдією. Він торгував наркотиками. Правоохоронні органи вже давно ним цікавилися. Ну, це я і мав на увазі батько його однокласника, коли казав, що він непутящий. О, Галя, Галя, всім хотіла добре діло зробити, а? А то, що під самим носом сина рідного пропустила, так і не замітила. Ну що ж, колеги, я вітаю вас з черговим закриттям справи. Зайду я до Марини в лабораторію. Денис, до речі, тебе вона теж просила зайти. Мене? Так, так, так. Давай. А так, а так, зараз я... Давай, давай, давай. Ну, а там цікаво. Я думаю, це терміново. Добре. Тимурчик, а хочете пиріжечка? Ваша ж дієта вам розрішає? Мама вважає, що ні. А ми їй нічого не скажемо. Я ж сьогодні утром тільки пекла. Дуже смачно пахне. Ну? Вірочка Іванівна, ви така. Тимур? А ну поклади пиріжок. Мамо. Тобі не можна. Я привезла, синку, тобі шапку. Щоб ти, дорогенький, не застудився. А пиріжок поклади. Конець світу.